Вітаю вас, наші любі, шановні телеглядачі. Сьогодні знімальна група нашого телеканалу «Балінформкомпанія» знаходиться в кіноконцертній залі «Родина», яка саме цієї хвилини відбудовується у нашій рідній Балтщині. Ці колони, які зараз мають страшний і навіть моторошний вигляд, ще простоюють так недовго. Тому що відновлення триває за ініціативи народного депутата України Олексія Гончаренка, який саме сьогодні знову завітав до Балти, аби перевірити, як відбувається будівництво на даному об'єкті, який є культурною спадщиною не тільки нашої рідної Балтщини, а й всієї України. Дуже важливий об'єкт, і, як ви бачите, роботи тут відбуваються, і кожного фактично дня є певні зміни. Зараз відбувається одночасно і демонтаж в тій залі, яка, я сподіваюся, дуже скоро буде приймати балтяни і гостей міста, і в той же час відбуваються роботи щодо прокладки комунікацій, системи пожежогасіння. Все необхідне, як має бути, на сучасному рівні. Зараз остання новина – це те, що ще 1,5 мільйона гривень виділено з державного бюджету, за моїм проханням, Кабінетом міністрів на ці роботи. Таким чином ми поступово набираємо той об'єм фінансування, який є необхідним для того, щоб цей об'єкт довести до кінця. Ми бачимо, що об'єкт рухається, в принципі, нормальними темпами, і я буду і далі слідкувати, як ви бачите, тут достатньо часто буваю, тому що дійсно об'єкт є знаковий, об'єкт, який багато років не працював, в той же час об'єкт, який дуже багато років був центром культурного життя Балти і взагалі півночі Одещини. Тому ми дуже хочемо, щоб щонайшвидше він був відроджений і відкритий для усіх балтян. Тому ми в процесі цьому. І дуже скоро, я сподіваюся, що вже буде не робота, навіть такі роботи, які будуть очевидні. Тобто комунікації – це ті речі, які ти не бачиш, а ось коли сама будівля почне змінюватись і набирати такого вигляду, який вона буде мати через невеликий час, то я думаю, що і самим мешканцям міста буде цікаво дивитися, як це відбувається. Культурне життя, від якого насправді дуже багато залежить. Це і для дітей, і для дорослих, і дозвілля, і інфраструктура міста, і рівень міста, бо місто, в якому немає зала, в якому можна виступати, де не можна показати сучасне кіно цікаве. Ми розуміємо, що це не те місто, яким заслуговує бути Балта. А Балта заслуговує на те, щоб дійсно бути культурною таким осередком і для півночі нашої області. Це є безумовно знакове місце, і тому ми маємо це вирішити. І тим більше, що в Балті дуже багато талановитих і дітей, і дорослих, яким є що показати, і як себе презентувати, і дуже серйозні традиції, і музикальні, і взагалі культурні, і тому дуже хочеться надати їм новий поштовх. Як ми і обіцяли, телеканал «Балінформкомпанія» тримає руку на пульсі реконструкції Балтського кінотеатру. Спочатку масштабних робіт пройшло лише декілька тижнів, а зробити вдалося вже чимало. В этом году мы уже успели закончить ступеньки подходящие. Сейчас занимаемся подведением всех коммуникаций полностью для освещения, водопровод, канализация. В данный момент на улице монтируют систему канализации. Водопровод уже систему закончили. Для техники безопасности пожарный гидрант поставили и провели полностью водопровод. Сделали прокол, новую линию проложили, диаметр, то, который требования есть по ДБ. Сейчас сотый диаметр входит в здание, от него будем уже растягивать систему пожаротушения. Успеем на процентов 20 смонтировать фасад. Фасад будет навесной у нас, утепленный. Продолжается демонтаж большого зала. Сейчас проводится внутри здания, это коммуникации проводятся, электрику, систему датчиков пожаротушения, датчиков оповещения о пожаре. То есть все коммуникативные. Водопровод, канализацию также само проводит по зданию. І в цьому році, може бути, успіємо ще почати благоустройство. Все залежить від погодних умов. Кінотеатр відновлюється, готується до прийому своїх глядачів. А чи чекають відвідувачі відкриття кіноконцертної зали? Чого очікує наша молодь? І ми з нетерпінням чекаємо, коли кінотеатр відкриє свої двері, і ми зможемо там спілкуватися і дізнаватися щось нове. Ми будемо виступати на ньому, показувати, які в нас є таланти. З'явиться
більше місця, де проводити вільний час на молоді загалом. І буде менше молоді, наприклад, на лавочках в центрі. Адже буде більше часу проводити молодь, наприклад, за якимось цікавим науковим фільмом або в кінотеатрі загалом. Я дуже вдячна всім тим людям, які роблять це для молоді, для нового підростаючого покоління. Балта і молодь в Балті достойно мати цей кінотеатр. Ми навчаємося в Балтському педагогічному училищі і з радістю хочемо вже там побувати. Для мене важливо, щоб молодь мали між собою спілкування, а не сиділи в будинках і сиділи в інтернеті. Дякую дуже велике Олексію Гончаренко за підтримку. Я ще дякую меру нашому міста, Сергію Іванікову, директору Балтського педагогічного училища. Дуже вдячна, що наше місто все більше і більше стає найгарнішим, найцікавішим. І дуже цікаво гуляти по місту. Навіть, мабуть, ввечері, якщо буде вже кінотеатр насправді, то можна буде сходити і у кіно, і порозважатися. Я дуже люблю своє місто, воно найкраще. Я дуже задоволена, що Балті буде не лише кінотеатр, а і будуть тут і вистави, кінозали, коли можна буде прийти, відпочити і з дітьми, і дорослими людьми. Наша Балта достойна такого гарного розважального центру, як кінотеатр. І ми впевнені, що зовсім незабаром ми з вами будемо зустрічатися тут, у чергах, біля каси, купуючи квиток на якусь дуже цікаву і феєричну виставу або кінопоказ.